Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про цей день. Провів ставку питання по фронту, по забезпеченню українських активних дій нашого захисту. Я дякую кожному українському воїну, який реально забезпечує Україні сильні позиції, наші позиції на фронті, наше оборонне виробництво, наша здатність зривати російські плани. Це наша сила у відносинах з ключовими партнерами. І наша дипломатія, те, що додає партнерам віри в Україну. Були на ставці відповідні доручення і міністру оборони, і військовому командуванню. Я говорив сьогодні також з Рустемом Умєровим по його комунікації з американською стороною. Ми продовжуємо фактично в щоденному режимі спілкуватися з Америкою. Зараз через ситуацію навколо Ірану ще немає необхідних сигналів для тристоронньої зустрічі, але як тільки безпекова ситуація і загальний політичний контекст дозволять продовжити саме ту тристоронню дипломатичну роботу, це буде зроблено. Україна до цього готова. Я вдячний розвідці, офісу, усім залученим службам за кроки для того, щоб були можливі подальші обміни полонених. Ми працюємо, щоб повернути усіх наших людей додому з російського полону. Сподіваємось на хороші новини. Дуже активно цими днями говоримо з представниками країн Близького Сходу та регіону Затоки. І зрозуміло, який у них основний запит до України. Кожен, хто зіткнувся з ударами з Ірану, має надзвичайний виклик – шахеди, які важко збивати, коли немає відповідної експертизи та адекватної зброї. Тільки за пару днів активних ударів іранці випустили по країнах-сусідах більше ніж 800 ракет і більше ніж 1400 дронів. Атаки з Ірану тривають постійно. Хоча зараз інтенсивність ракетних ударів з Ірану частково зменшилась, є нова загроза, і це намір іранського режиму блокувати Ормузьку протоку. Це глобально вагомий маршрут транспортування нафти та газу. Саме через цю загрозу на багатьох ринках дестабілізовані ціни на енергоресурси. Ми говорили про це нещодавно з Урсулою фон дер Ляєн. Важливо захистити життя людей, важливо відновити стабільність і не допустити розширення війни. Іранський режим не повинен ні в чому виграти і тим більше не повинен зруйнувати життя. Ані там в регіоні, ані глобально. А це і нас стосується. І це наш спільний інтерес – допомогти людям захиститись. Допомогти також і швидше відновити стабільність в критично необхідному постачанні. Партнери звертаються до нас, до України, щоб ми допомогли із захистом від шахедів, з експертизою, з реальною роботою. Були запити щодо цього і від американської сторони. Зараз цими днями я говорив з лідерами Еміратів, Катару, Бахрейну, Йорданії, Кувейту. Будуть ще перемовини з іншими регіональними лідерами. Ми координуємося з нашими партнерами в Європі. Звісно, будь-яка наша допомога тільки за умови, що це не зменшить наш власний захист в Україні. І що це буде інвестицією в наші дипломатичні можливості. Ми допомагаємо в захисті від війни тим, хто допомагає нам, Україні, наближати достойне завершення війни. Ми працюємо заради миру, заради реальної безпеки. Я хочу подякувати всім, хто нам допомагає. Слава Україні!